Ваш кіт Аристотель не відгукується на своє ім'я. Можливо, проблема не в ньому, а в вас. Сьогодні я розповім, як привчити кота до його імені. Правило перше. Оберіть правильне ім'я. Ім'я не має бути довгим. Приблизно двох складів буде достатньо. Ви можете назвати кошеня хоч борщановим, але будьте готові привчати його до скороченої версії, наприклад, борщ. Обирайте ім'я з шиплячими звуками. Так кошеняті буде набагато легше запам'ятати. Правило друге. Годуйте і розмовляйте. Кожного разу, коли ви його годуєте, кличте до себе кошеня виключно на ім'я. Не кажіть інших слів, так воно заплутається. Усілякі кить-кить, іди їсти, а сьогодні у нас м'ясо, тільки плутатимуть улюбленця. Кличте його виключно його ім'ям. Правило третє. Говоріть спокійно. Одне з найголовніших правил, коли ви привчаєте взагалі будь-якого улюбленця до його імені, воно має асоціюватися тільки з добрими намірами. Уникайте називати кошеня на ім'я, коли караєте його. Використовуйте звичайне «ні» або «фу». В іншому випадку кошеня асоціюватиме своє ім'я виключно з негативом та демонстративно ігноруватиме його. Правило четверте. Закріплюйте вивчене. Візьміть улюблений смаколик вашого кота. Покличте його на ім'я. Якщо він підійде, дайте йому його нагороду. Він заслужив. Якщо ні, покажіть смаколик та повторюйте його ім'я доти, доки він не спокуситься. Проверніть таку процедуру декілька разів, і ваше кошеня завжди буде прибігати до вас, коли ви його кличете. Правило п'яте. Дорослому коту більше зусиль. Якщо у вас з'явився вже дорослий кіт і його потрібно привчити до нового імені, правила такі ж самі, як і для кошеняти. Але це потрібно робити набагато довше. Підгодовуйте його, розмовляйте тільки лагідним голосом, використовуючи його ім'я виключно у позитивному ключі. І у вас усе вийде. Правило шосте. Ветеринар – наше все. Існує вірогідність, що ваше кошеня просто вас не чує. Спробуйте плескати, гримати та робити будь-які гучні звуки, аби побачити реакцію кота. Якщо самостійно вам це не вдається, зверніться до фахівця.